За кілька годин в Осло оголосять лауреата Нобелівської премії миру. Серед номінантів – генсек ООН Пан Кі Мун, колишній співробітник ЦРУ Едвард Сноуден і російський президент Путін. Однак із фаворитом, а точніше фавориткою, світова спільнота визначилася. Це 16-річна пакистанка Малала Юсуфзай. Рік тому дівчинку розстріляли таліби за те, що боролася за право вчитися. Малала вижила після страшної трагедії, написала книжку і нині збирає престижні міжнародні нагороди. Це нині 16-річна Малала Юсуфзай виважено спілкується із журналістами та з усмішкою отримує одну за одною престижні світові нагороди. Clinton Global Citizen Awards, премії імені Анни Політковської та академіка Сахарова. А рівно рік тому вона лежала в реанімації із вогнепальним пораненням голови. Таліби розстріляли її дорогою зі школи за те, що дівчинка так відчайдушно боролася за право на освіту для себе і мільйонів інших пакистанських дітей. Я зрозуміла, що освіта важлива, адже її так бояться терористи. Вони не хочуть, аби жінки вчилися, бо знають, якими сильними тоді ми можемо бути. Одужувала Малала вже у Великобританії. Там лікарі ще кілька місяців боролися за її життя. За рік світ дівчинки перевернувся. Вона із родиною оселилася в Англії. У співавторстві із британською журналісткою Крістіною Ламп написала книжку «Я Малала». І тепер вона – головний фаворит на отримання Нобелівської премії миру. Якщо ви хочете покласти кінець війні, замість зброї надсилайте книжки, замість танків ручки, замість солдатів вчителів. Боріться із тероризмом через освіту. Я вірю, що одна книжка, одна ручка і один учитель можуть змінити світ. Перелік номінантів на Нобелівську премію миру 2013 рясніє гучними іменами. Це і генсек ООН Пан Кі Мун, і колишній співробітник ЦРУ Едвард Сноуден, і навіть російський президент Володимир Путін. Однак в інституті миру в Осло серед фаворитів бачить лише жінок. Пакистанську дівчинку Малалу, трьох російських правозахисниць Людмилу Алексєєву, Світлану Ганушкіну та Лілію Шибанову, а також миротворицю сестру Мері Локот із Уганди. В Осло вважають нагороджувати суперечливі, хоч і відомі постаті надто ризиковано для авторитету премії. Торік Нобелівську премію миру віддали Євросоюзу, і це викликало дискусії. Для репутації найпрестижнішої премії світу буде краще, якщо лауреатом стане громадський активіст, який нестиме мантію нагороди гідно. Юлія Ярмоленко, «Факти», ICTV.